Вітаю, я Артем Щербанюк, і це програма «Про життя в контексті Біблії». Сьогодні у нас п'ятий випуск цього сезону з загальною назвою «Надія на майбутнє». І сьогодні ми дослідимо конкретні випадки в Священному Писанні, які описують воскресіння з мертвих, як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. Це дуже цікаво і важливо, адже деякі воскреслі в Старому Завіті зіграють важливу роль в житті і служінні Ісуса Христа. А ще те, що таких випадків не так багато. Однак, для чого вони наведені в Священному Писанні? Просто як символ чи якийсь прообраз більш масштабної події? І досліджувати цю тему сьогодні ми будемо з нашими гостями-експертами. Нагадаю, хто це, почуємо невеличкий ступ і розпочнемо. Олексій Мукомелець – пастор, магістр історії та магістр богослів'я. Назарій Корещук – пастор, магістр богослів'я. Ольга Ярош – магістерка релігієзнавства, аспірантка та викладачка кафедри філософії та релігієзнавства. В епоху Старого Завіту надія на воскресіння сміливо висловлювалась такими біблійними героями, як Йов, Давид, Даниїл. Ця ідея була найбільш відповідною їх вірі в Господа Бога, що створив небо та землю та перших людей з пороху земного, в яких вдихнув дихання життя. Це очікування воскресіння також було невід'ємною частиною вістки пророків. Євангелист Старого Завіту Ісая проголосив: «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіться і співайте. Ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Ісая 26:19. Однак, крім слів надії та передвіщення пророків, ми також маємо натхненні записи про випадки, коли люди справді оживали з мертвих. Це син вдови з Сарепти, якого воскресив Ілія, син цунамітянки, якого воскресив Єлисей, а також безіменний чоловік, який ожив, коли його поклали у склеп, де був похований Єлисей. У Новому Завіті це син вдови з Наїна, дочка начальника синагоги Яїра та Лазар, якого воскресив Ісус. А вже в час формування церкви це Тавита, яку воскресив Петро, та хлопець Євтих, якого воскресив Павло. Ще один унікальний випадок стосується самого Мойсея, про якого сказано, що він помер на горі перед входом Ізраїля в Ханаан. Однак у Новому Завіті він з'являється разом з Ілією Ісусу на горі Преображення. Кожна з цих розповідей переконує нас, що немає існування після смерті. Ніхто з воскреслих не згадав про жодний потойбічний досвід. Хіба такий досвід не був би досить незабутнім, щоб хоча б згадати про нього? Ні воскрешені в часи Старого Завіту, ні самим Ісусом, ні апостолами навіть не натякнули про своє перебування в раю, пеклі чи чистилищі, чи якомусь іншому місці в потойбіччі, про що свідчать багато людей, які описували свій досвід смерті як в середньовіччі, так і в сучасності. Чи не говорить це про те, що це вірування прийшло в християнство вже згодом і вплинуло на білясмертний досвід людей? Отже, ми розпочинаємо наше дослідження сьогоднішньої теми, і звісно, що вона є продовженням попередньої, тобто ми говоримо про воскресіння. Це, мені здається, дуже важливо, тому що ми би могли багато говорити про ідею, яка ідея є, пропагується з древності в язичницьких культурах, ідея потойбічного існування, і в чому її нелогічність, невідповідність Біблії. Але ми з минулої, як в минулій програмі, так і сьогодні, це якби закріпимо, що зробимо акцент на протилежному, на тому, на чому Біблія робить акцент. Акцент Біблія робить на воскресінні. І побічно через це ми зробимо деякі висновки, чи підтримує Біблія ідею потойбічного існування, в якому вигляді. Отже, почнемо ми з чого? В Євангелії від Луки, 9 розділ, з 28 по 36 вірші у нас описано історія переображення Ісуса на горі, яку також називають гора переображення. Сама по собі дуже цікава історія в тим, що Ісус взяв трьох учнів, Петра, Івана і Якова, на гору піднявся помолитись, очевидно, це було в Галілеї. І там він у їх на їхньому, у них на перед ними він змінився і одяг. Тут, підкреслюється, що вигляд змінився, і одяг став білий, блискучий.
Він явився йому в всій славі, який він є. Це дуже важлива ідея, тому що виходить так, що до цього от вся історія його початку служіння Ісуса від моменту хрещення, фактично там, коли Ісус хрестився, слава Його як Месії і Сина Божого була явлена через голос з небес і сходження Святого Духа. Але він залишався як людина. І от вся його подальша історія, він завжди лишався просто зовнішньо, як всі інші люди. А тут один випадок, уже він підходить так поступово до Голгофи, до моменту, коли буде Голгофа, то тут він учням дає таке свідчення і являє свою істинну божественну природу. От ніби це зовнішній, це таємницю, цю зовнішню, от, верніше, внутрішню таємницю і зовнішнього вигляду, вона зникає, він з'являється в славі. Але те, що, хто там ще з'являється, оце цікаво. Тут сказано, що 30-й вірш, два мужі розмовляли з ним, був Мойсей та Ілля, які з'явились у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Мойсей і Ілія. З Ілією зрозуміло, бо у нас історія Ілії, чітко Біблія пише, що він був взятий живий, як ходив, так і його Бог забрав на небо. От. А от з Мойсеєм у нас є проблема. Яка проблема? Проблема в тому, що коли ми читаємо повторення закону 34 розділ, так, це остання книга Мойсея, і як ми скажемо зразу, що очевидно писав цю вже частину не сам Мойсей, так, то вже дописував її, очевидно, Ісус Навинний, скоріш за все, але зрозуміло, що чому все одно його книга Ісус Мойсея, п'ята книга Мойсея або книга повторення закону. І тут сказано, що у нас в 34 розділі і 5-7, з 5 по 7 вірш. Давайте прочитаємо. «І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї, на приказ Господа. Похований він у долині, в Моавському краї, навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилося око його, і вологість його не зменшилась». Ну так. Він прожив 120 років, помер в Моавському краї на вході в Ханаан. Він не війшов в Ханаан. Це було так виглядало, що Бог йому сказав, ти не війдеш, тому що ти споневірився, не явив мою славу у свій час. Він похований в місці, яке ніхто не знає, таємниця. І, як сказано, до цього дня, ну, до цього дня, того дня, коли ще тоді це писалось, І тут він з'являється Ісусу Христу. І отут він з'являється Ісусу Христу разом з Ілією. І отут питання, те, що я сказав, є дві думки, які йдуть з поклонників в християнській традиції від самого початку з отців церкви. До речі, і в юдейській традиції також іде, що це або Мойсей, фактично, ми бачимо явний приклад, тілесний Ілля, який був як забраний, і дух Мойсея, який також прийшов. Так, ніби от в двох виглядах. Друга думка, що Мойсей також, як і Ілія, був також в тілі. От. І обидвоє вони прийшли в тілі. Ну, бачите, учні впізнали, що це Мойсей, да, що це цікаво. Ілія, вони зрозуміли, хто це. Угу. Тобто, бачите, ну, навряд чи вони знали, як виглядають, тому що зображень, мабуть, не було на той момент. Угу. Але десь оця традиція, вона показувала, що все ж таки на небі є дві постаті. Так, це, до речі, традиція, яка знала, що хто є на небі. Хто є там живий, розумієте? Угу, угу. Ще один момент, що чому так все-таки от Мойсей і Ілія, що там підкреслюється у Луки, так, говорячи про його вихід. Вихід, ну тут так цікаво, що за вихід. Що це за вихід, про який вони говорять? Про відхід чи вихід, да, от як сказано у Луки в 9 розділі. І тут виглядає, що чому саме ці два, ну, не перша певна причина, чому ці двоє з'явились. Бо Мойсей – це той, хто вивів Ізраїль з Єгипту, а багато в чому, ну, богослови погоджуються з тим, що те, що робить Ісус, фактично це повторення виходу.
Той самий вихід, який вже з гріха. Так, з гріха. Так. А Ілля – це той період, коли Ізраїль хитався на два коліна, як колись було, так? Невизначеність. З ким вони? З Богом? Чи з Валом? Так, і якусь таку треба було визначитись. Тут по щось подібне, як Ісус приходить і пропонує Ізраїлю, також треба визначитись. Ви з ким? От. І в той же час, от знову-таки, ми питаємо, добре, то все-таки Мойсей. Тут є ще цікава думка стосовно того, чому саме ці два. Тому що могла бути зовсім інша пара. Логічна перша пара, хто міг прийти до Христа, це Енох. Так. Взятий живим, і Ілія. І тоді би, ніби, здається, так ніяких проблем би не було. Два взяті живим. Два взяті живим, прийшли підтримати, все логічно. Але ця історія, вона ж так само має і символічний смисл. І богослови вони вбачають в тому, що тут Ілія і Мойсей, вони відіграють якби прообраз майбутніх двох груп. Тобто Ілія, який живим був взятий на небо, тобто міг бачити і застав цей момент, про який ми говорили раніше, саме той день. А Мойсей – це той, хто помер. Так. Той, хто дізнався, і після того, ну, він все ж таки був взятий на небо. А в якому форматі, я думаю, що зараз ми до цього дійдемо. Ну, давайте подивимося, що, де у нас ще згадується про Мойсея. В посланні до Юди. Юди, 9-й розділ, 9-й, ну, перший розділ, 9-й текст. Можу прочитати, тому що вже відкрив. Так, давайте. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести з неважливого суду, а сказав, нехай докорить тобі Господь. Добре, і отут цікаво, тому що у нас цей текст з'єднує два місця, яке, як на перший погляд, ну, між ними дуже далека відстань. Перше, це те, що тіло Мойсея, і тіло Мойсея, ну, очевидно, мається на увазі померлий Мойсей, про яке говориться повторені закону, і воно десь там було. Пройшли скільки сотень років, і перше Михаїл згадується, ми читали минулого разу в книзі Даниїла в 12 розділі, ну там і раніше він згадується, але в 12 розділі, як той, при голосі якого в останній день, в день Воскресіння, буде всі встануть. Оце цікаво. А тут у Юди поєднані ці ну, виходить те ж саме. Він робить цей самий процес, тільки вже з Мойсеєм конкретно. Але цікаво, ось в цьому тексті ключове, напевно, слово, на яке не звертають увагу, це все ж таки за що сперечалися. Тому що якщо сприймати, як повернемося назад всі наші теми, якщо сприймати про те, що, наприклад, Мойсей, він був праведником 100%. Тобто Бог його так називає. Він не війшов в землю, тому що все ж таки в нього був гріх, він впав, але він в цьому розкаявся, Бог його просто смиренні прийняв, і він сказав: "Добре". Тобто він прийняв покарання, наслідок за свій гріх, він не війшов в землю. Бог йому показав, він каже, тут ти помреш. Так. І тут він помер. І якщо він праведник, немає ніяких проблем, значить його душа, якщо вона є, як вірять, то вона мала б відразу опинитися в раю. А на тіло було б все рівно. А тут ми бачимо, що Михаїл, а по всім ознакам це окрема тема, але все ж таки ми бачимо аналогії з Христом, і він сперечається з дияволом за тіло. Навіщо? Навіщо за тіло? Тобто, а отже, воно має певну вагу і певне значення. І якщо ми відштовхуємося від буття, другий розділ, сьомий текст, де описується, що таке, то ми бачимо, що тіло є невід'ємною частиною душі. Тобто душа, вона жива, вона тільки тоді, коли тіло і дух разом. А отже, тоді ще один, як ця ілюстрація, ще один доказ тому, що навіщо сперечатися за тіло тільки для однієї цілі. Для того, щоб воскресити і взяти з собою. Тобто для того, щоб Мойсей ожив, верніше, Мойсей як особистість знову почав жити, да. Господу потрібно Михаїлу було, потрібно було його тіло. Так. Да. І можна сказати ще далі, що, як на мене, це натяк на те, що життя у вічності, життя вже після того, як гріх буде переможений, воно не буде якесь ефемерне. Тобто воно не буде безтілесне, так як його там, скажімо, дуалісти. Ідеальний світ платонічний. Так, да, як дуалісти, філософи це все діло зображають. А воно буде життям у тілі. То, мабуть, для цього Господу тіло Мойсея знадобилось. Отут у нас взагалі виходить цікава, Біблія представляє модель, яка абсолютно суперечить, якщо брати дуже так традиційне уявлення, як що стосується і Мойсея, і Ілії. Бо якщо світ, царство Боже, рай, той так званий потойбічний,
це то, що не тілесне, не матеріальне, то для Мойсея, по-перше, тіло не потрібне, а по-друге, для Ілії воно апріорі навіщо? Він би мав тоді взагалі без тіла туди вийти. Але Біблія підкреслює, перше, що Ілія взятий живий, як він є, з тілом, такий, як він є, особистість, взятий, такий, як є, на небо. А Мойсей, щоб став, опинився там Господь, його тіло взяв. І тут суперечка, ну, просто деталь. А чого суперечка йде? Диявол там до чого? Чого він... Ну, я, знаєте, так дуже спрощено, утровано, але ніби Господь тіло хоче забрати, щоб оживити. І Мойсей дивився, а диявол ніби вчепився, каже, ні, я не віддам, це моє. Моє. Це моє. І а так... тепер питання, а чому вони сперечаються за тіло? І у нас же ж урок як називається? Цікаво називається, що воскресіння до смерті і воскресіння Христа. І я вважаю, що це ключовий момент у цьому спорі, у цій суперечці між дияволом і архангелом Михаїлом. Мойсей помер і воскрес тоді, коли ще не було смерті і воскресіння Христа. Так. Тобто, чи мав право він на воскресіння взагалі в той час? Якщо логічно, то не мав. Цікава думка. Не мав. Тому що Христос повинен був померти, воскреснути, показати, що буде з тими, хто помирає у Христі. А Мойсей – ні. Він помер набагато віків раніше, ніж прийшов, помер і воскрес Христос. Так. Тобто я вважаю, що тут ключовий момент суперечки не тільки в тому, що за тіло, а й в тому, що на якій основі ти для хочеш чого? Ти це тіло взяти. Ти ще за нього не заплатив. Причому, от зараз те, що ви сказали, я собі з'єдную, і да, дійсно, наскільки потужна тоді думка з'являється, ідея, що перший, хто взятий на небеса живим, такий, як він є, за свою вірність і праведність, і для якого, до якого нема претензій ніяких, це Єнох. І це абсолютно логічно. І там диявол би не міг сперечатись. Але з Мойсеєм є проблема. Він помирає. І не входить фактично за свій гріх. Просто ми кажемо, ну невже така дрібниця? Ні, от порівнюю його богопізнання, його масштабу особистості, так, то відповідно вже і мірка провини. Так що, здається, дрібниця для нас, але для нього це було неприпустимо. І він платить за цей гріх, він вмирає, і здається, все, що він може чекати, тільки колись майбутньо, коли Христос прийде, так, помре, воскресне, тоді він отримує право. Але в Біблії, якщо ми бачимо хронологічно, на підставі цього, то дійсно перший, хто воскрес, кого Бог ожививши в Старому Завіті, це саме Мойсей. Після його смерті, ну, так найбільш логічно, що як він помер, там його поховали, десь він там похований, всі пішли, і після цього, не дуже довго, після того Бог його оживає, бо ніби виглядає, що якби він в смиренні приймає, що він не входить в Ханаан, і для нього величезний сюрприз – це те, що Бог його зразу оживляє і каже, друже, за твоє смирення і вірність я тобі даю більше, ніж Ханаан земний, небесний. Так, от ніби. От. І тоді логічно, що у нас Мойсей і Ілія уособлюють, ну, як ти сказав, дві групи людей останнього часу. І тут можна навіть провести паралель. Я теж ніколи... Оживлені, мертві і живі. Живі мертві. Ну, і живі, які зустрінуть. Тут цікава думка про те, що можна, от мені відразу згадалась паралель про перший СНІП. Тобто, в принципі, як аналогія, тому що я не звертав увагу, що Мойсей саме перший, хто взагалі воскрес, так, і перший, хто воскрес для вічного життя. Для вічного. Тобто, вже це зовсім інше воскресіння. Так. І, ну, справді, тут він як образ, а він знав, про що він писав, тому що це і раніше, що це свято першого снопу, який приносився перед Богом, як прообраз всього того і віри, що буде відбуватися. Давайте, отже, робимо висновок. Ну, найбільш, я ще раз кажу, уже в історії юдаїзму і християнства завжди йшла суперечка, в якому вигляді. Ми її зараз не придумали, не відстоїмо того, що не було. Просто найбільш логічно в світлі всієї Біблії, що Мойсей був оживлений в тілі і уособлює тих, хто померли і воскресли. І він перший є в історії, хто от таку долю має. Але в подальшому, що цікаво, ще були два випадки в історії Старого Завіту, де оживали люди за словами пророків, масштабу такого ж, як Мойсей. Це йде мова про Ілію і про Єлисея. У нас дві історії є, ми їх так просто, ну, коротко між собою просто порівняємо. Це перша книга царів, 17 розділ, і друга книга царів, 4 розділ. В першій це Ілія історія, в другій це Єлисей. Так? В чому сенс історії з Ілією? Давайте згадаємо. Бог йому говорить, іди до вдови.
Почнемо з того, що там закінчується потічок. І він каже, тепер ти йдеш в інше місце. І він приходить, там була вдова, в неї був один син. І в один день йому стає погано, і він помирає. І тоді Ілія намагається певними своїми діями, молитвами зробити цей крок віри. І знову ж таки цікаво, на підставі чого, якщо такого прецеденту не було, ще, ну, наскільки ось цей крок, чому саме для неізраїльтянки, так, для взагалі ось, ну, з іншого народу, але він просить про воскресіння цього сина. Я розумію, що це єдиний син. Тому що він розумів Бога як творця. Так. І він, ну, тобто, розумів, для нього це не було проблеми. Так, для нього це не було проблеми. Тобто він знав можливості Бога. Якби він сумнівався, да, виходить, він би цього чуда б не сталося. Так. Причому тут потрібно, це для нас сьогодні, якби здається, само собою зрозуміле, що от пророк оживляє людей. Але якщо брати загальну культуру, навіть язичницьку, то тодішнього світу, то сприйняття смерті, це завжди було, що от, власне, потойбічна, звідти походить віра в чаклунів, ворожок, віщунів, тих, хто викликає мертвих. Так, це те все те, що було в Ізраїлі Мойсеєм строго заборонено, так, під страхом смертної кари. І всі ці історії, вони от для язичників, само собою зрозуміло, що десь хтось там живе, і якщо хтось помер, десь там є, то він там собі і є. А от в Ілія, як Божий пророк, і взагалі в Ізраїлі, в Божому народі, ідея протилежна. Що не хтось, як виглядає, не десь там живе, а для того, щоб жити, треба ожити, воскреснути. От, Ілія цю демонструє, да, цю силу, бачите, що ми віримо в Бога, який оживляє. Так, не хтось десь там уже є, його потрібно спустити з неба, чи навпаки підняти, чи викликати, чи викликати, да. А дійсно потрібно повернути до життя, пересотворити. Угу. І тут цікавий факт, що ми вже зазначили, що це жінка, яка не була ізраїльтянкою. Так. Вона була язичницею, так? Угу. Але тут ну, і друга цікавий жінка момент. Також не була ізраїльтянкою. Дивіться, з другого царів. 18-й вірш. «Що тобі до мене, чоловіче Божий? Прийшов ти до мене, щоб згадувати мій гріх та щоб убити мого сина». Тобто жінка мала певне розуміння і вірила. Якби не було віри, хіба пішов би до неї Ілля, за Словом Божим? Не пішов би. Тобто це жінка з язичників, це приклад, що не лише ті, хто належать етнічно до ізраїльського народу, мають право на воскресіння. І знали, і вірили в Бога. І вірили в Бога. Але дивіться, оця ідея відносно того, що ти згадуєш мій гріх. Тобто був якийсь момент в житті цієї жінки, коли вона цей гріх залишила, коли вона зустрілася з пророком. Тобто, бачите, тут, ну, скажімо так, причиною цього чуда є не її етнічне походження, чи вона була ізраїльтянкою, чи не була, а є її відносини з Господом і її довіра от пророку, який був в її домі. Але в той самий момент цікаво, що її культура і її все ж таки коріння, ми бачимо, що хоч вона вірить і знає Бога, на її знання впливає її минулий досвід. Минулий досвід, що боги не забувають твоїх гріхів. Він тобі згадує, він тобі карає і тому подібне. Хоч ми бачимо, якби в історії Бог каже, я закину далеко, не буду згадувати. І цим Бог відрізняється від того уявлення про богів, яке було в язичництві. Ну, давайте ще один момент тут, бо ми не можемо його минути, бо він ніби, ну, просто спростовує все те, що ми говоримо. 22-й вірш, як він звучить? І вислухав Господь голос Ілі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. А як в сучасному перекладі? Я вже інше місце відкрив. Ну, нічого, ще раз. 1 царів, 17:22. І Господь вислухав прохання Ілі, повернувши життя хлопчині, і він ожив. А, цікаво. Так от, взагалі, згадується душа. Так, я подивився спеціально цей текст, оригінальна мова, тут дійсно використовується нефеш. Угу. Слово. Душа. Так, але цікаво, що от навіть в цій програмі, якою я користуюсь, яка представляє мову оригіналу, зразу з перекладом, це слово перекладає кілька варіантів, як душа і його значення, оцей нефеш, життя, жива істота, тварина, людина, в багато кількості це там можуть бути люди, як душі, і особистість. От. То тут цікаво, так, що повернулась душа.
в тому сенсі, в якому? Повернулося життя. Бо виходить так, що якщо апріорі сприймати душу як окрему субстанцію, так, якби цей текст сам по собі говорить, а ну так, от душа повернулась. Прилетіла. Так, прилетіла звідкись. Так? Тут все одно піднімається питання, треба зразу задавати, добре, а що взагалі Біблія говорить, так, от визначення душі до цього? Так, і у нас є тільки одне визначення – душа як життя, особистість. Ми свої переконання будуємо на контексті біблійному, на дослідженні, а не на якихось уривках, які ми вириваємо і потім ними починаємо маніпулювати. Тому... І найцікавіше, що виходить, що ті, хто і перекладали, робили переклад, хоч вони не хотячи це роблять, але в них було певні уявлення, які впливали на переклад. І саме тому складні місця або незрозумілі місця, як перекладачам, хоча не мені їм говорити, як їм робити свою роботу, але в той самий момент і читачам потрібно перевіряти. Тобто, коли складне якесь місце, або вживається це слово, а які ще інші значення є? Якась двозначність. Так, двозначність. І ось цей принцип, ним потрібно керуватися, що незрозумілі місця потрібно пояснювати відкритими і зрозумілими. Інакше можна дійти до того, що я щось своє привношу, як деколи стається. Ще одне місце, так коротко, щоб ми на нього глянули, це, звісно, те, що Єлисей зробив. Подібна ситуація, до речі. Так, вдова, але вже ізраїльтян. Так. І в, ну, серед ізраїльтян, але вона, судячи по всьому, ну, вона шунамітянка. Так? От. Тут очевидно, що Єлисей, ну, ще раз підтверджується його спадкоємність Ілії як пророка. Це у нас друге царів, четвертий розділ, що важливий момент, що Єлисей ніби підтверджує правонаступництво Ілії. Так, він, ми пам'ятаємо, що він ніби просить в два рази, так, от, тож духа, який на Ілії. І ми пам'ятаємо, Ілія живий взятий на небо, а от Єлисей, він оживляє вдову, також сина вдови. От. І ну, тобто ми констатуємо просто таку річ, що цікаво, у нас ще два пророки в Старому Завіті, які оживляють людей, дітей. І це оживлення, воно свідчить про їхню правдивість їхнього статуса пророка, вісників істинного Бога, який з мертвого робить живе. І про їхнє знання Бога, про їхнє знання Божої сили, про їхнє знання Божого характеру і Божих можливостей. І, можливо так сказати, про їхнє знання майбутнього, що Господь планує зробити в майбутньому, як він це може. Ну і так, дійсно виглядає, що Єлисей, що він продовжує місію Ілії, це те, що він повторює чудеса Ілії, що це той самий Бог, це той самий Господь. Ним керує. Тобто пророка немає, але Бог залишився. Так, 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 та, оце важливо. Але дуже найбільш дивна історія, ще одна з воскресінням, ще одна, це зв'язана з самим Єлисеєм в тій же другій книзі царів, в 13 розділі, з 20-го вірша. З 20-го вірша, чітко йде сказано, цікаво. Єлисей помер, його поховали. На початку наступного року ватаги моавіців вторглись у ізраїльський край. І в той час люди ховали одного чоловіка, але сталося так, що побачивши цю ватагу ворогів, вони кинули тіло того чоловіка в гробницю Єлисея і втекли. Падаючи, мертве тіло доторкнулося останків Єлисея і ожило, і той чоловік став на ноги свої. Така дуже дивно, якщо читати загальний розділ, навіщо розповідати цю історію? Вона просто така дивна, що... І вона сама по собі, наскільки трагічна, що два рази дві смерті, але вона досить така комічна. Так, ну і в принципі ніде більше в Біблії не зустрічається єдиний випадок, коли ось таким чином. Так. В, ну, те, що ми бачимо, свідчення такі поодинокі в Старому Завіті, оживлення мертвих, так, це є дуже одна з найпотужніших свідчень творчої сили Бога, якщо сприймати це на базі того, що говорилось вже про Бога до цього. Тому що ми ж розуміємо, що конкуренція з чим? Що є пророки, є лжепророки інших богів. Ті боги також щось роблять, якісь там ті, їхні жерці. На землі існує інша сила, яка зацікавлена в тому, щоб дати людям цю альтернативу, неправдиву, щоб відсунути їх від істинної, від іншого істинного варіанту, яким чином вирішити проблему смерті. Та сила, яка сказала, ні, не помрете.
Так, той же самий диявол і весь цей культ, який поширений язичності був, ну, от з потойбіччям, спілкуванням, силою, контактами. Це, тут, тут фактично ми бачимо не просто ну, будення, не просто дві релігії або два погляди на смерть, а це дві сили. І бачите, диявол знає, що смерть – це найбільший мотиватор. Угу. І страх. І, ну, страх, да, це як вже наслідок, страх смерті. І дійсно він знає нас як людей. Тому тут і жерці, тут і ці загробні культи, і вся оця філософія і міфологія. Для того, щоб людей тримати в рабстві, да, все це діло функціонує, було видумано, придумано. І руками жерців, да, язичницький світ тоді фактично маніпулював тими людьми, які в цьому світі жили. І що важливо, у цих жерців вони реально могли продемонструвати прояви цього потойбіччя. Так, да, але бачите, ну, те, про що ми говоримо, вони могли прояви продемонструвати, могли поговорити, могли там порухати, могли налякати, але повернути, ну, от, те, про от, що ми зараз говоримо, вони не могли. Повернути міг тільки Бог. І тому дійсно тільки Богу відомо, чого так траплялося саме в ті моменти або в інші, але Бог час від часу цю свою силу, коли це потрібно було, він демонстрував. До речі, коли я вивчав докладніше культи вірування давнього Єгипту, я виявив, що от навіть ідея воскресіння, цікаво, як вона була саме в давньоєгипетських культах спотворена, тому що в всі, там найбільш розвинута була система цього потойбічного культного життя з муміфікацією, з цих фараонів, ну, взагалі, мертвих всіх, існування їх потойбічі. Так ось, в їхній системі вірувань воскресінням називалось, коли людина вмирає, і душа її возносить, ну, у них, як це називалось, ка, так, вона там, їхня версія, це вже якби ми перекладаємо душа там, чи дух, але от те, що називалось ка, що воно в потойбіччі, коли воно через, проходить через суд, і якщо воно возноситься на поля Іалу, так, тросникові поля, оце є воскресіння. Це вже в кінці стається. Так, тобто воскресіння, ідея, що воно в потойбіччі. А тут в Біблії від початку і до кінця і демонструють пророки, що ні, друзі, це підробка, ідея воскресіння і якогось потойбічного життя. Єдине воскресіння – це якщо реально ти оживив людина. Ну, да, ну, якщо цю тему розвивати, чому ця ідея в язичницьких культах існувала? Тому що люди десь на підсвідомості розуміли, що їхні боги, вони слабі. Вони цього зробити просто не можуть. Так. Це зрозуміло. Вони взагалі про це не замислювалися. Тепер от ми подивимося цікаво в Новому Завіті. І тут у нас дуже добре підходить от якраз Ілія і Єлисей. Цікаво. Таку, ну, скажімо, проводимо паралель. Що у нас, згідно Нового Завіту, Ілія був прообразом пророка, який буде предтечею, Івана Хрестителя. І от якщо Ілія робив такі реальні великі чудеса, то парадокс в тому, що Іван Хреститель не зробив реального чуда фізично жодного. Але він зробив чудо, от якщо Ілія буквально оживив, то Іван Хреститель оживляв людей духовно. Бо хрещення – це ж є смерть і воскресіння. Тут цікаво. А якщо дивитись на Єлисея в такому порядку, то виходить, що Єлисей – це максимальний такий символ, сильний прообраз самого Христа. Бо його місія, те, що робив Єлисей, набагато довша, глибша, так, продовження того, що робив Ілія, ніби так само Іван Хреститель почав, Христос продовжив і зробив ще потужніше. А от Христос уже реально, як і Ілія, і Єлисей, воскрешав людей, оживляв людей. Що ніби підтверджувало його статус, що його, ну, як люди спочатку думали, що вчитель, так, вчитель, може більше, ніж вчитель, може пророк, а він робить такі речі, що робили пророки. І от він оживляє людей, у нас є приклади, так, принаймні, точно, скільки у нас прикладів то, що Ісус оживив людей в Новому Завіті. Це син вдови Ознаїна.
Далі. Дочка Іра. Дочка Іра. Лазар. І Лазар. Давайте так, дочка Іра, це Яїр, це хто був? Начальник синагоги. Синагоги. Так? Це не рабин, а начальник, керівник синагоги. Так? І самий відомий випадок – це Лазар. Що в них подібно і що відмінно в цих історіях? Ну, факт воскресіння, раз, до усіх. Але якщо в перших двох можна піддати сумніву, скептики можуть там, що навіть сам Христос говорить, вона там спала, хоч, в принципі, ми такі, ну, можна було перевірити, але з Лазарем вже так не вдасться. Там вже, говорять, не відкриває трошечки. Тобто, запах відмінність, так, вже відмінність, четвертий день. Що четвертий день, що там вже не посперечаєш, що це була смерть. Так, отже, у нас два приклади такі прості, це... Я умовно кажу прості, тому що вони хтось померли. Зрозуміли. Так, чим цікава історія сину вдови знання, так, що описується в сьомому розділі Євангелія від Луки, що Ісус застає процесію, так само, і чим подібність того, що Ілія робив, так, що єдиний син вдови. І от дивіться, мені... З жалості, Ісус. З жалості. Оцю ідею я хочу підкреслити. Мені здається, що і питання Лазаря – це також жалості. Угу. Тобто, ну, Христос не ставить ціль зробити таке якесь надзвичайне чудо, щоб всіх здивувати. Зробити щось таке, що робили великі пророки, більше ніхто не міг зробити, розумієте? А він приходив в дім, і він бачив страждання, бачив сльози, бачив безвихідь тих людей, які поряд з тим тілом. Да, і він по доброті, по любові до цих людей, він робив це чудо. Тобто це не було самоціллю. Ну, а можна я трошечки скоригую? Угу. Якби, треба тут звернути увагу спочатку на те, що Ісус отримав повідомлення, що Лазар захворів. Угу. Ми вже зразу до Лазаря? Ну, зараз переходимо. Можна я тільки одну тут ставлю, як кажуть, 5 центів? Так, що коли ми говоримо от про дочку, про уже доньку Яїра і про Лазаря, у них є одне спільне оцінка Ісусом, стану, в якому стані в якому вони стані, знаходяться. Так, от я це хотів, щоб ми з їх з'єднали, бо в обох випадках Ісус оцінює це, що вони сплять. Так, от у нас п'ятий розділ Марка. У нас коли історія оце, про доньку Яїра. Так? От. Значить, 39-й вірш. Увійшовши, сказав їм, чому ви метушитеся і плачете, дитина не померла, а спить. Ми не будемо казати там особливо зараз, що їхня реакція людей, вони тільки що там всі ридали, а тут почали сміятись. Так? Така ж сама оцінка Ісуса, де він говорить про Лазаря. Лазаря. Так? Де він каже учням, що Лазар, друг наш, уснув. Так. Їхня реакція, ну, якщо заснув, то одужує. Видужує. Тобто, ну, процес одужання, все нормально. Так. І далі він, але він уточнює, Лазар помер. І тут виглядає, в чому сенс, що для Ісуса, для всіх смерть – це смерть. А для Ісуса смерть – це сон, з якого він може повернути. Розбудити. Ви не можете, ніхто не може, я можу. Тому є ось ця різниця. І тут можна навіть відразу зробити уточнення і порівняння першої і другої смерті. Тобто одна смерть – це просто сон, друга смерть – це смерть беззворотня. Тобто смерть – це знищення, це неіснування. Так, небуття. Угу. А стосовно того, чи навмисно ішов він його воскрешати, чи це була ціль? Читаємо, да? Був же хворий один Лазар, що у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазав Господа миром і волоссям своїм його ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, кого ти кохаєш». Як почув це Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». Тобто в нього був вже конкретний задум. Що Лазар помре, тому що він ще живий? Да. А він каже, да. Але як ці слова би сприйняли ті, хто почув? Не на смерть, все. Да. Ну, учні, я так вважаю, що вони так і зрозуміли, що От. Ісус любив Марту і сестру її Лазаря, а коли він почув, що не здужає той, то застався 2 дні на тій місці, де був. Тобто навмисно він там залишився. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею».
Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба не дня не 12 годин, як хто ходить за дня, не спіткнеться цього світні, бо світло він бачить». Пропускаємо 11 вірш. «Оце він сказав, а потім говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж подумали, що про сонний спочинок він каже». Далі пропускаю. Ну, тут я, про те, да, що ми сказали. 14 він Лазар сказав, умер. Він помер. Да, я пропускаю уривок бесіди його з сестрою. Хоча 15-й вірш ще також показує його задум. Да. «Я радію за вас, що я там не був, да, щоб ви повірили». Да. І тепер каже, тепер це має бути якась демонстрація. Демонстрація. І тоді ми з 31-го можна читати. «Юдеї тоді, що були з нею в домі її, розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там». От вона з Ісусом далі спілкується. 34-й сказав: «Де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові». Так, йому було жалко, звісно, він його любив. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. А з них дехто казали: чи ж не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Тобто йому вже дорікають, що ж ти так, забарився? Ісус же розжалобився знову собі, до гробу прийшов, була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо 4 дні він у гробі. Ісус сказав до неї: чи тобі не казав я, що якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба і промовив: отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуваєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що ти послав мене. І промовивши це, він скрикнув гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив. Тобто я бачаю в цьому уривку задум Христа, навмисне допущення, щоб Лазар помер. Помер. Щоб люди побачили славу, щоб вони побачили його як того, хто воскрешає вже дійсно померлих. Померлих. Тобто, що вже навіть не було, він затримується спеціально, щоб не було прецеденту, що там не помер, щоб скептики не починали говорити, все ж таки. От. Давайте і звернемо любов увагу. Свою він використав для того, щоб люди побачили найвеличніше свідчення його як Бога. Ну от, власне, тут треба звернути увагу на останок два моменти. Перший – оцей діалог Ісуса з Мартою, що Марта сповідує, як правовірна юдейка, знаю, що воскресне базово, та все те, що ми читали взагалі про мертвих, про оживлення, те, що Ісус, вона каже, значить, 22-й вірш, ну, там 21-й, вона каже: якби ти був тут, не помер мій брат, але тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога, і коли Ісус каже їй: брат твій воскресне, от її сповідання: знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Вона сформулює все те, що ми читали, вірування біблійно-юдейське, що таке життя. Останній день. Так, ну, не просто так, що для неї життя – це не потойбіччя. Не зараз, він вже десь заспокоївся, все добре. Каже: знаю, в той день він воскресне і все буде добре. Її горе, бо якщо так брати по великому рахунку, вона могла сказати: Господи, та упокоївся, душа його, все. Всі б раділи, всі б співали. Ну, якщо навіть не раділи, не співали, погорювали, але знали, що вона, що він в кращому місці, так як говорять. Але для неї краще місце – це що він воскресне останній день. І от тут Ісус відкриває, ну, власне, свою особистість, масштаби особистості, так? Що він каже, взагалі-то той день останнє воскресіння – це не просто день, взагалі-то там головне – це хто буде робити це. А цей хто уже тут. Він продовжує: я є воскресіння. Це я і є воскресіння. І от, власне, да, що її сповідання, друге сповідання її накладається на перше.
так? Що якщо хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити, чи віриш в це? І вона каже, так, Господи, я вірю, ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Це друге сповідання, важливе для того, щоб виконалася ця обітниця про воскресіння. І от тоді він робить воскресіння Лазаря. Так? Що ми, який висновок? Тобто він перед цим гарну проповідь сказав. Ну, це проповідь словами, а потім да. дією. Що, який Корот, висновок можна з цих прикладів? Як в Старому і Новому Завіті, ми читали і минулого разу, і тепер смерть представляється як сон. Всюди відсутнє будь-який натяк про ті, які воскресли, що вони розповідають про якийсь досвід потойбічного існування свого. Найбільше, хто би міг це розказати, це Лазар. Ну, да. Найдовше там був і був дорослим. Він 4 дні вже там був. І дорослим був. Так, так само. Тобто, якщо діти там ще можна там припустити. По-друге, третє, що все це, оце, вперто Біблія це все демонструє як протиставлення ідеї потойбічного життя, безтілесного, що єдиний біблійний варіант – це оживлення, повернення до життя. Дякую вам, друзі, за допомогу сьогоднішньому дослідженні. Ми продовжимо це робити наступного разу. Буде не менш цікаво. Сподіваємося і для вас також, дорогі глядачі. Залишайтесь в контексті Біблії. Побачимось.